На годиннику 8 Марія Короткова зустрічається з учителем у центрі міста. Далі вони їдуть велосипедами, розглядаючи все навкруги. Якщо бачать напис, який рекламує наркотичні засоби, одразу зупиняються, щоб його замалювати. Це, мабуть, не захоплення, а необхідність як жителя нашого міста, тому що кожен день, коли я ходжу по місту, я зустрічаю ці надписи, і майже кожен житель зустрічає ці надписи. І це дуже впливає на молодь, на дітей, для яких це, мабуть, і буде захоплення подивитися, що там може купити чисто для розваги. А для людей, які цим займаються, тобто розповсюджують, це безкоштовну рекламу, яку, на жаль, не прибирають. І для мене це те, що я повинна робити, прибирати ці надписи, щоб захистити себе і інших людей, і інших підлітків. Марія розповідає, що вирішила писати наукову роботу з цієї теми. Її куратором став Олександр Сокол. Так, разом, розробляючи теоретичну частину, вони вирішили вдатися і до практичної. Дівчина взяла участь у захисті робіт Малої академії наук. На рівні, на другому рівні, у Херсоні, моя робота зайняла перше місце, а на всеукраїнському рівні – друге місце. Інтернет-розповсюдження наркотичних речовин як засіб деструктивного впливу на стан сучасного українського суспільства. По-перше, ми розповіли про цю проблему і про неї дізналися набагато більше людей, чим знали про це раніше. По-друге, ми із містом і з поліцією зафарбовували влітку ці написи, і я не бачила, щоб на наших зафарбованих на праворі України малювали ще щось. Олександр Сокол – викладач Марії. Чоловік розповідає, чим ця робота цікава. Моніторячи соціальні мережі, ми не один раз зустрічалися з цією проблемою, що громада нашого міста систематично виступала проти написів, які рекламують наркотичні речовини. Завжди є проблеми, вони їх висвітлюють. Але це все залишається на рівні соціальних мереж. Коли влітку ми в перші рази почали зафарбувати написи, активна громада міста Скадовська просто почала підключатися. Це репостами підхопили інші райони. Ми продовжуємо робити. Ми пропонуємо громаді активній, учні хочуть залучатися, підключатися. Тобто спочатку наша команда «Відкриває Україна» включала в себе всього 8 учнів. Пізніше вони почали підключатися до нас інші учні. Зрозуміло, що із погодних умов зараз ми цим займаємося трішки менше. Но і результат був видний. Не просто репостами, що люди почали нас підтримувати і писати там коментарі, відгуки і так далі. Написів дійсно стало менше. Вчитель додає, що разом з учнями і надалі займатиметься такою практикою. Ріка Авдєєва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.